Вітаю! Півроку тому Хмельницька агенція сталого розвитку започаткувала школу тепличного господарства, маючи на те цілком виправдані економічні причини. Ініціатори ідеї хотіли, аби підприємців в цій сфері побільшило, і всі працювали спільно, щоб зрештою задовольнити попит споживачів на тепличні овочі і зелень, які будуть і свіжішими від завезених за кордону, і дешевшими. Чому? Бо гуртом вигідніше вести бізнес, кажуть автори ідеї. До речі, власники чималого, як для нашої області, тепличного господарства. Логістика з мого господарства до Києва складає там 6 євроцентів. Якщо я везу свою невелику партію там в розмірі 3 тонн. Але якщо ми захочемо об'єднатися, підприємці, будемо вести партію 20 тонн, то ми за тих же самих 6 євроцентів зможемо доставити продукцію вже до Варшави, тобто удвічі більшу відстань подолати. Тобто це є перша ефективна логістика. Вирощувати тепличну городину – справа прибуткова, переконують власники цих теплиць. Але за умови раціонального підходу до облаштування господарства. Ринок відкрит, ця продукція дефіцитна. В цьому році, наприклад, цей сорт огурця, який ми вирощуємо на зимний оборот, він тримається в ціні і є доволі-таки дефіцитним, тому що його просто не вистачає на ринку. Тепличні господарства зменшуються в зв'язку з тим з удорожанням енергоресурсів, а перестраюватися на сьогоднішній день великим господарством тяжело. Тому є найголовніше, що є у мелкого бізнесу, вони можуть швидше внедрятися, швидше на цьому заробляти. Підприємці заробляють самі та хочуть навчити заробляти інших. У планах агенції сталого розвитку не тільки скооперувати якомога більше колег, а й створити в майбутньому великий кластер. Наша мета – показати, що ми хочемо створити умови, де може розвиватися підприємництво. І коли буде працювати у нас там 30 чи 40 підприємців у тепличному господарстві, як прийде там 50-60 підприємець, то це тільки підсилить нашу позицію. Ми говоримо зараз про конкурентну здатність світового рівня, тобто як досягати рівнів, тобто як розвивалися світові кластери, які ми на сьогоднішній день бачимо. Ми бачимо, наприклад, приклади Турції, які за 7 років фактично завоювали лідируючу позицію у світі у вирощуванні в закритих ґрунтах. І ми, власне, тому показуємо підприємцям, що ми не будемо з ними конкурувати за одного підприємця того самого на ринку, кому ми будемо продавати продукцію. Ми показуємо, що ми разом об'єднуємося, економимо на логістиці і отримуємо значно інший прибуток на зовнішньому ринку. Щоб коло зацікавлених розширилося, досвідчені вже в тепличному бізнесі підприємці навчали новачків правильно господарювати. Чи не розчинилася гарна ідея в повітрі та чи є вже перші реальні результати зусиль, ми вирішили дізнатися. Уже за півтора місяці у цій теплиці мають бути висаджені огірки. Саме їх планує вирощувати випускник школи тепличного господарства, який після її закінчення вирішив ризикнути і зважився відкрити своє тепличне господарство. Зараз тут тривають ремонтні і облаштувальні роботи. Обсяги досить пристойні, як і капіталовкладення. Але все за кілька років окупиться, впевнений господар, який каже, у школі набув базових знань, яких вистачило, аби почуватися теоретично і практично підкованим. Я хотіла би спочатку запитати про причини, які вас змусили взятися за свою приватну справу, за те, щоб відкрити якесь підприємство, з яким ви, в принципі, раніше ніколи не стикалися. Причини, я просто шукав якийсь вид діяльності, який би дозволив для мене, для моєї сім'ї заробляти кошти, щоб хватало на життя, на відпочинок. Шукав довго чим займатися, в інтернеті різну інформацію знаходив, і прийняв таке рішення побудувати теплиці. Вам знання ті, що дала школа тепличного господарства, вони справді вам стали такими базовими і такими, яких вам достатньо, щоб ви цим займатися? Школа дуже допомогла, бо вона, багато було речей, які для мене незрозумілі, і інтернет не відповідав на ці мої питання, то школа якби розложила це все по полицях, сказала, чому іменно треба так робити, а не інакше, де брати обладнання, в якому місці воно і по ціні підходяще, і по якості. Гуртом воно все виходить набагато легше. Тобто хтось знав в одному місці одну інформацію, я знав другу, ми поділилися. Потім проводимо закупки якогось обладнання чи плівки. Коли проводиться закупка для декількох підприємств, виходить скидка набагато більша. Тобто
коли об'єднання проходить, то це облегшує роботу. У школі порадили працювати максимально економніше. І підприємець дослухається порад. Приміром, опалювати теплиці буде не електрикою чи природним газом, а значно дешевшим паливом. Оцей котел українського виробництва, який працює на гранульованому твердому паливі, здатен дати тепло у 30 приватних будинків. Але такі потужності тут на цій теплиці потрібні, тому що її площа 800 квадратних метрів. А тепло рослинам необхідне і вдень, і вночі. Вирощувати огірки чоловік планує новітнім методом з назвою гідропоніка, де рослини не висаджують ґрунт. Їхнє коріння перебуває в насичених поживним розчином матах. Можна було б використовувати інші ноу-хау, каже підприємець, коли б йшлося про полуниці, салати чи іншу зелень. Де наукова думка пішла ще далі та вигадала аеропоніку – це коли коріння рослин висить у повітрі та зволожується розчиненою в воді поживою. А також суху гідропоніку та інші різновиди вирощування рослин без ґрунту, що дозволяє суттєво заощаджувати, кажуть господарі зі Львова, котрі готові поділитися своїм досвідом у впровадженні інновації. Вона не то, що є найкраща від усіх інших, вона просто відрізняється, вона інша. Чому вона сьогодні цікава? Тому що вона дає можливість на маленькій території вирощувати достатньо велику кількість зелені і іншого продукції. На одному квадратному метрі такої ферми можна вирощувати до 4,5 кілограма салату. Це є технологія часткового підтоплення, так називаємо суха гідропоніка. Коли ми маємо поживний розчин, в якому знаходяться мінерали, і горщики через певний час змочуються, і рослина отримує потрібні їй споживчі речовини. І за рахунок цього відбувається швидкий рост рослини, коли ми можемо отримати урожай за місяць. Салат за 25-30 діб справді швидко. Та не настільки, щоб задовольнити людей і споживачів, котрі хочуть мати свіжу зелень цілий рік, і виробників, які ці потреби також хочуть задовольнити. Тому люди навчилися використовувати в своїх цілях ще й світло, яке пришвидшило ріст рослин. Це червоне та синє світло, яке й потрібне рослинам. А хмельницькі інженери пішли ще далі. Вони не тільки розробили та виготовляють фітолампи, а ще й зробили їх у рази економнішими, замінивши лампочки світлодіодами. Ідея належить Костянтину Агеєву та його колегам. Це сучасний виріб, який забезпечує малу споживану електроенергію, але при дуже ефективній віддачі того спектру світла, яке потрібно саме для рослин, для вирощення. Це червоний спектр і синій. Крім того, ми робимо ще контролери, які керують цими світильниками, і не тільки світильники, а мікрокліматом в теплицях. І забезпечують таким чином енергоефективність не тільки ламп, які там використовуються. Ну, як приклад, сьогодні це натрієві лампи, які споживають 650 Вт, ми повноцінно замінюємо на світодіодну, яка споживає 20 Вт. Тобто ми бачимо різницю в 30 разів. Ті тепличники, які займаються цією справою, будуть зекономити електричну енергію, що дуже важливо. За рік, каже інженер, таке ноу-хау обов'язково окупиться. І доки вітчизняні господарі ще вагаються, використовувати таке світло чи ні, лампу, яка значно дешевша від закордонних аналогів, дає змогу економити гроші, та контролером уже зацікавилися виробники за кордоном. Цей контролер був розроблений на замовлення англійської фірми, яка не фірми, а тепличного хазяйства, яке там в них давно вже працює і вирощує квіти. Коли до нас звернулися, вони сказали, ми використовуємо американські світлодіодні лампи, які споживають 400 Вт електричної енергії, але вони дуже багато виділяють тепла. І нам треба їх там водяний радіатор робити з води, там підводити воду, щоб охолоджувати їх. Бо тепло кудись треба дівати, воно зайве там. Вигорають просто квіти. Коли ми перерахували, проаналізували, ми запропонували замість 400-ваттного 40-ваттний світодіодний сучасний світильник. Ну, і ви не повірите, і я, може, не повірив би, і вони не повірили. Кажуть, прийшліть. Ми зробили їм,
Вони до сьогоднішнього дня це роблять. Та і це ще не всі премудрості раціонального ведення тепличного господарства, де майбутнє за автоматизацією всіх можливих процесів та нівелювання впливу людського фактору. На теплиці новачка Віталія теж є такий момент. Приміром, оцей пульт приблизно як в теплицях, котрі вже працюють не один рік, і в ефективності якого там уже переконалися. Бо всі процеси в господарстві регулюються комп'ютерною програмою, яка керує механізмами. Це і крапельний полив, опалення, і підтримка температури, вологості, внесення мінеральних добрив. Цю систему виготовляли в Україні, і на той час вона була дешевшою від закордонних та прогресивною. Однак наукова думка швидша, каже представник компанії, де й займаються саме такими системами. Наша, конечно же, лучше, потому что наша более современная, и на данный момент она является очень конкурентоспособной с мировыми изготовителями. В этой теплице достаточно такая устаревшая система, она хорошая, надежная, но она уже устаревшая. Мы предлагаем систему с удаленным управлением, полностью автоматизированную, которая может объединяться в комплексы и обслуживаться одним человеком. То есть наши разработки позволяют одному профессиональному технологу обслуживать сразу несколько теплиц, которые географически распределенные, могут быть как в Хмельницкой области, так и в любой другой. Это как полив, так и климат, так и смешение удобрений, подготовка удобрений. Это метеостанции, это управление механическими затворами, управление котлами, подогревом. Коли б скласти всі ці ноу-хау докупи, господарювати було б дуже вигідно. І від цього виграли і ми, споживачі тепличної зелені і овочів. Та чи не шкодять здоров'ю всі ці гідро і аеропоніки та всі ці розчини мінеральних добрив, якими годують рослини? Підприємці Мрійчуки стверджують, не шкодить, бо рослини із відкритого ґрунту всотують саме такі речовини. Скажіть, те, що споживачів цікавить. Чи це не шкідливо для здоров'я? Це не шкідливо для здоров'я, скажімо так, лабораторні досліди доводять до того, продукція по нормам, яка є допустима санітарними нормами, при нашій технології вдвічі менше, ніж то, що заявлено, можна продавати на ринку. І на цьому бувайте. Нехай вам щастить.